Відсьогодні тайландська віза для українців безкоштовна. Про це повідомив повноважний посол України в Таїланді Андрій Бешта. Раніше по прибутті з українських мандрівників стягували $60. Відмовитися від консульського збору планували з 1 грудня. Утім, процес пришвидшили. Загалом скасувати його планують для іноземців іще з 21 країни, які прибувають у Таїланд не довше, аніж на 15 днів. Так, королівство планує збільшити туристичний потік принаймні на третину.